Ой, кряче ворон, дай кряче чорний. Ой, сидя жена течи. Ой, сидя жена течені. Ой, плаче козак, дай сльози льоз. Моя любима фраза – це те, що ми проїбали 8 років, не навчались, не тренувались, думали, що все життя буде АТО-ООС, якось справимось, і ось наслідки повномасштабної війни показали нам, що треба тренувати від бійця, командира відділення і вище. Це непроривний процес тренування і імплементування стандартів, які дозволять виконувати бойові завдання краще. Бо сержант – то лідер, і він своїм прикладом, перш за все, повинен показати. Бо якщо я буду розповідати дуже багато, а сама буду лежати на дивані, то ніхто не буде слухати. А якщо сержант – то справжній лідер, то він встає раніше за всіх, лягає спати пізніше всіх, він завжди в гарній фізичній формі, і він є реально особистий приклад, який веде за собою. Це основний принцип, який ми складаємо в голови бійців, бо ну, то дуже важливо. Я професійний військовий. А я не професійний військовий, я призвалася вже під час повномасштабного вторгнення. Ну, мій військовий шлях починається ще з Криму. Я проходив службу у 1-му батальйоні морської піхоти. Потім я проходив службу у 801-му Центрі протидиверсійних сил та засобів. Потім я був інструктором навчального центру. Після цього проходив службу в Інституті військово-морських сил, в Океанармії військово-морських сил. Та остання моя місця служби – це школа військових водолазів військово-морських сил. Я в армію потрапила завдяки спорту, бо ми познайомилися на кросфіті, і потім Ігор мене підтягнув до волонтерського двіжу. І до того, як ми познайомилися, він заснував разом там з хлопцями проєкт «Неві спорт». Тож він топив за те, щоб там бійці флоту були там спортивні, були мотивовані і таке. Ми заснували багато змагань з кросфіту, плавання, веслування на тренажерах, там боротьби. Там воно потрошки нарощувалося, але потім зараз поки що все на паузі стоїть. Але потім, просто коли вже почався повний капздець, то не було можливості залишитися в стороні. Багато з хлопців, хто призвався до нашої бригади, вони були перш за все цивільні. І треба було якось для них зробити такий вводний курс. І ще з травня ми розпочали такі двотижневі заняття, і які давали можливість розібратися в управлінні підрозділами від маленьких до там розміру роти. Це сержантська робота, яку повинні проводити сержанти внутрі своїх підрозділів. Як це робити? І це така модель, яка дуже просто сприймається цивільними громадянами, бо вона приближена до, я не знаю, там моделі бізнесу, чи ну це така проста інструкція, яка дає можливості, просто керуючись нею, працювати зі своїми бійцями і повищати рівень військовослужбовців. Я називаю нашу бригаду піонерською. У нас командир бригади та командир батальйону, де я на той час проходив службу за впровадження новітньої системи управління військами. Тому це було дуже легко імплементувати це в нашому підрозділі, і потім це вже розрослося на усю бригаду. І потім вже Ігор запросив нас у Київ у школу «Боровітер», де ми
впровадили перший курс у цій школі під керівництвом інструкторів 126-ї бригади. У натовських стандартах називається TLP. Це, грубо кажучи, курс лідерства військовослужбовця, який допомагає йому правильно приймати рішення на полі бою та у повсякденній діяльності військової частини. Марина була одним із інструкторів цього курсу, також нам допомагав наш військовослужбовець, який приїхав за океану і проходить зараз службу в 126-й бригаді ТРО. Цей перехід на ці натовські стандарти дозволить молодшим командирам приймати правильні і вчасні рішення. Тобто тобі не треба чекати, коли командир роти подзвонить до командира батальйону, командир батальйону до командира бригади, командир бригади до командира оперативного командування і так далі, і так далі. Ну, це, якщо вже по-простому казати, тобто це вчить людей, які тут у цей час приймають бій, приймати рішення, які дозволять зберегти життя та здоров'я своїх військовослужбовців і виконати поставлене бойове завдання. Ну, якщо це прям простими словами. Мотивація з часом, вона начебто зникає. Але якщо ти займаєшся зі своїм підрозділом, ну, це щоденна праця. З ким не працюють, той загубив свою мотивацію. З ким працюють, той мотивацію свою, ну, тримає на рівні. Тому, ну, за моєю думки, то дуже просто. Якщо підрозділ працює, тренується, займається або там воює, то в нього мотивація висока. Якщо підрозділу сказали, йди там відпочивай, то все, ну, тупо вигорання якесь вже починається. Ну, там, ми починаємо якісь там думки собі, типу, там, жінка вдома, я хочу також додому. Але якщо в тебе завжди є робота, то ти зайнятий і це тебе мотивує. І якщо ти бачиш результати своїх бійців, якщо ви там займаєтесь і ви бачите, що ви ростете, то це просто кайф.